У Запоріжжі 2375 укриттів. Більшість з них непридатна до використання. Про це сказав секретар міської ради Анатолій Куртєв. Їхній перелік був сформований у 2017 році. Створені комісії, куди входить Нацполіція, входить ДСНС, представник районної адміністрації, і вони будуть виходити на ці споруди і будуть актувати. Може ця споруда використовуватися як найпростіше укриття чи ні? Відповідно до цього будуть надані акти, і також головам райадміністрації надано завдання для того, щоб вони робили замінний фонд. Це може бути кав'ярні. Як ви всі знаєте, що багато із них зараз працюють, але раніше це були укриття, це спортивні клуби, це магазини, які знаходяться в підвалах і в таких цокольних етажах, які відповідно до обстеження можуть бути використовувати. За словами Анатолія Куртєва, начальника управління з питань попередження надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення міськради, який відповідав за укриття у місті, Валерія Філіповича, від сьогодні звільнено. Кадрові зміни плануються і в обласній військовій адміністрації, розповів її голова Юрій Малашко. Тобто ми потихеньку тих винних, і хто якраз і відповідав за наше укриття, в тому числі, будемо притягати до відповідальності, це саме найголовніше, і відповідно виводити наше укриття на належний рівень. За словами Юрія Малашка, усі роботи з приведення укриттів до ладу планують провести впродовж місяця. Нагадаємо, від 23 червня в Україні діє постанова РНБО, яка передбачає покарання посадових осіб за неналежний стан укриттів.